Доброго ранку, панове. З вами, як завжди, у цій порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Головна подія тижня, що минає, це звітна конференція учасників АСМАП. Про неї ми поговоримо згодом. А поки що пропоную зазирнути за лаштунки подій, котрі передували цьому представницькому форуму. Передусім слід звернути увагу на візит до столиці України польської делегації на чолі з президентом тамтешньої асоціації автоперевізників ЗМПД Яном Бучаком. 2-3 проблеми, які ми хотіли б обсудити, це розрішительна система, це простої в очереди і це контролі на границях, контролі на дорогах. Нагадаємо, саме переговори між польською та українською профільними асоціаціями – одна з умов можливості розгляду офіційною Варшавою питання збільшення дозвільної квоти для українців. Адже отримані станом на сьогодні 160 тисяч документів офіційно іменуються лише попереднім обміном. В протоколі була зроблена запись, что перед следующим заседанием смешанной комиссии необходимо, чтобы ассоциации сторон встретились и провели согласование своих позиций по данному вопросу. По этому поводу уже много раз пытались организовать встречу рабочую с вашим президентом, с господином Косюченко, с участием, конечно, таких активных перевозчиков. Но нам это, как я и раньше сказал, не удавалось. Утім, нинішню довгоочікувану зустріч також навряд чи можна назвати аж надто вдалою, адже позиція польських перевізників залишається незмінною. Вони не бажають ставати на бік своїх українських колег і погоджуватися на збільшення дозвільної квоти. А без такої згоди польський уряд також навряд чи ухвалюватиме відповідне рішення. Аргументація поляків зводиться до того, що українські підприємці надміру демпінгують фрахти, в результаті чого на ринку уже кілька років зовсім немає паритету. 27,7% выполняли польские перевозчики, а 82,3% украинские перевозчики. Разве это есть какой-либо паритет? В українських перевізників власні не менш переконливі аргументи. По-перше, масова переорієнтація руху зі сходу на захід відбулася не просто так. Агресія з боку Росії та її різноманітні кроки стосовно обмеження транзиту власною територією просто не залишають нашим міжнародникам вибору, окрім як курсувати між Україною та Євросоюзом. По-друге, досвід двох останніх місяців минулого року продемонстрував, польські перевізники не надто й намагалися заїжджати до нашої держави, навіть тоді, коли їхні українські колеги вимушено простоювали в очікуванні додаткової квоти. Коли ми збираємося з експортерами, вони воюють, вони говорять, у нас є контракти, ми не можемо вивезти ні в Польщу, ні в Германію груз. І поляки не везуть, і ми не веземо. Ви розумієте, що з'являється тупівова ситуація? Кому ми тоді потрібні тоді на западному ринку? Так, в частности, экспорт в ЕС за 2 месяца практически отсутствия разрешений у украинских перевозчиков, экспорт в ЕС пострадал, понес убытки на сумму 110 миллионов евро. Импорт из ЕС потерял порядка 254 миллионов, в том числе Польша практически 25 миллионов евро. Найгірше те, що непоступливість польської сторони фактично блокує перевезення не лише до Варшави, Гданська чи Вроцлава, а й до більшості країн Західної Європи. Відтак будь-які успішні перемовини стосовно збільшення дозвільної квоти з Німеччиною, Францією, Нідерландами чи Бельгією нівелюються неможливістю потрапляння до перелічених держав. До речі, таке свідоме обмеження транзиту порушує ще й низку міжнародних угод, що взагалі неприпустимо. Ми би хотіли зрозуміти, де ми вам мішаємо, що нам на місці зробити, щоб ми повторяю, ваш бізнес процвітав, ми готові вам допомагати. І щоб ми з вами зробили це общее діло і вместе працювали на цьому ринку. Хочете везти, везіть третіх стран, хочете двосторонні, хочете все. Ну не ограничуйте хоча б в першу чергу транзит. Дайте нам можливість зробити з іншими странами. У нас 150 тисяч розрішень. Данія, Голландія, Бельгія, Іспанія, Франція. Это наш транзит. Это наши двухсторонние перевозки. И я думаю, что в этом вопросе вы должны поговорить с своим руководством министерства и доказать, что они не имеют права нас ограничивать.
Нагадаємо також, що станом на сьогодні українська сторона уже випробувала величезну кількість варіантів задля збільшення принаймні транзитних дозволів Польщі. До роботи залучалися як вітчизняні чиновники і роботодавці, так і представники польських ділових кіл і навіть дипломати, а ще високопосадовці Європейського Союзу, адже своїми діями поляки порушують 136 статтю Угоди про асоціацію між Україною та ЄС, де чітко сказано про неможливість обмежень доступу на ринки. Я хотів би звернутися до нашим колегам с тем, чтобы на следующих переговорах между нашими министерствами они поддержали наши скажем так, ну, не скажу требования, а поддержали необходимость выделения Украине дополнительного еще 70 тысяч разрешений, чтобы общая квота составила 230 тысяч. Пожелание, да, правильно. Чи дослухаються до таких побажань у Польщі, стане відомо уже невдовзі. Але від рішення наших західних сусідів, по суті, залежатиме, чи не зупиняться вітчизняні перевізники уже восени. Під час підготовки до всеукраїнської конференції АСМАП відбулося й засідання Ради Асоціації. По суті, тут було підбито підсумки проведених регіональних звітних зборів, які цього року відзначалися неабиякою напругою, пов'язаною з величезною кількістю невирішених проблем. Я хочу сказати і наголосити на тому, що ми дійсно провели дуже складний рік. Я буду про це говорити в своїй доповіді. Таким складним я ще його відверто не відчував. Не тільки я думаю, ви також і секретаріат асоціації. Керівники більшості регіональних рад знову і знову скаржилися на фактично провалену роботу стосовно ухвалення нової редакції 757-го наказу Міністерства інфраструктури, що регулює порядок видання дозволів. Постійно відкладається виконання вимог хартії якості ІКМТ щодо отримання свідоцтв професійної компетенції водіїв. Не вирішується комплекс питань, пов'язаних з численними простоями транспортних засобів, як на кордоні, так і при оформленні різних документів. Основні пропозиції, які були в регіонах, це, ви, мабуть, свідки самі цього, це дозволи, черги на кордонах, відток водіїв і пов'язані з цим питання. Це основні питання, які звучали, вони в різні інтерпретації, включені в заході, ви всі мали можливість з ними познайомитися. Ми будемо ставити питання на конференції, будемо звертатися до прем'єр-міністра про передачу дозволів Асоціації міжнародних перевізників. Я сопротивлявся, відверто говорячи, щоб був зініційований зміни до законопроекту про адміністративні послуги, для того, щоб вивести цю послугу з закону про адміністративні послуги, я маю на увазі видачу автомобільних дозволів. І попробуємо переконувати уряд, розробимо систему, у нас є всі напрацювання для того, щоб було прозоро в режимі онлайн, кожен із вас бачив, хто, скільки, куди бере дозволів, скільки залишилося, скільки не приїхали. Буквально напередодні звітної конференції до вже звичного переліку проблематики додалася ще одна. Віднедавна для перевізників, котрі перевозять контейнери, значно ускладнилася можливість заїзду до Одеського морського порту. Приватна фірма, що орендує невеличку територію при в'їзді, стягує з кожної вантажівки чималі кошти. А тепер місцева влада ще й повсюдно встановила обмежувальні знаки для великотонажного транспорту. І для того, щоб відкрити цей шлагбаум і в'їхати, забрати контейнер або здати контейнер, треба заплатити 600 гривень. Якийсь термін часу, коли було слухання в антимонопольному комітеті, де призупинилися там побори. Але не дивлячись на те, що рекомендація антимонопольного комітету зобов'язує місцеву владу зробити все, щоб можна було в'їжджати в цей порт безкоштовно, нічого це не зроблено місцевою владою. Де давали можливість строїтися цьому терміналу, да? Он обещал сделать объездную дорогу. Людей тоже понять. Они там все сидят на катакомбах, машины едут, у них там все, дома лопаются, все трещит. Но других дорог нет. Других дорог нет. И сейчас они узнали, обратились в местные органы власти и поставили знаки 24 тонны. И по пешеходному переходу целый день ходят. Обговорення цієї теми, як і багатьох інших, до речі, продовжилося безпосередньо на конференції АСМАП. Зокрема, делегати доручили президенту асоціації звернутися до уряду з вимогою негайно вирішити це питання. Але про це ми розповімо у нашому наступному випуску. Отже, наступної суботи дивіться детальний звіт про звітну конференцію АСМАП України. А на сьогодні у мене все. До наступної суботи, панове, бувайте здорові! We'll be right back.